цих 11 захворілих, які додавались, там 60 контактних є, по яким зараз взяті проби з під'їзду, де всі живуть, і хто захворів, і контактні особи. ТСНС вже завершує оброблення цих під'їздів дезінфікуючими розчинами. Відпрацювали штаб медико-біологічних питань, посилили роботу в лікарнях, дорегулювали ті питання, які потрібно. По місту комісія ТВНС в свою чергу теж попрацювала. Є відповідне розпорядження на сайті міського голови.